Вже близько той день, коли прийде Господь, у славі прийде, прийде, щоб світ засудить. Життя наче птах пролетить. Хто зможе з людей, хто зможе життя зупинить? Він скоро прийде, прийде, як той злодій вночі. А ти не готовий, мій друже, що скажеш тоді? Що скажеш тоді? Ти відкинув той голос любви, той голос любви, що вмирав на Голгофськім хресті. Сьогодні готуй, щоб зустріти Христа. Він в славі гряде, готуй зустрічати Царя. Як 10 дівчат на зустріч ішли жениху, зустрічати Царя, Царя не в терновім вінку. Поснули вони, і голос розстався вночі. Вставайте, жени, готуйте свої каганці. 5 з тих дівчат не взяли оливи в запас, і в кожної з них каганець їх погас. 5 мудрих дівчат запалили свої каганці, і оливи запас, і оливи запас мали всі. Пильнували вони в кожен час, щоб мати оливи запас. 5 мудрих дівчат готовими були завжди, 5 мудрих дівчат з Христом на вечерю війшли. 5 немудрих дівчат не готовими були тоді. Залишились вони за дверми. Мій друже, і ти запалюй свого каганця, щоб зустріти Христа, щоб зустріти свого Царя. Назустріч Христу виходи, щоб разом із ним, щоб з ним на вечерю війти. Назустріч Христу виходи, щоб разом із ним, щоб з ним на вечерю війти. Слава Богу.